Миколаївський міський голова назвав розмір громадського бюджету 2020 року. Сакуру та ясен висадили у літературному сквері. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, з якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Мільйонів гривень передбачено на проекти громадського бюджету на 2020 рік. Про це повідомили сьогодні під час брифінгу в міській раді міський голова Олександр Сінкевич та директорка департаменту економічного розвитку міської ради Тетяна Шуліченко. Станом на 23 квітня подано 5 проєктів, 3 великих, на які передбачено від 300 тисяч гривень до мільйона, і 2 малих вартістю до 300 тисяч. Кожен з миколаївців зможе взяти свою ідею, підготувати проєкт і зробити так, аби миколаївці з його двору, дому, району і взагалі з міста повірили в його проєкт і проголосували, віддали свій голос. І цей проєкт став реальним втіленням того, що він задумав, і всі миколаївці раділи з того, що вони мають можливість впливати на життя не лише в засобах електронної комунікації, а і в реальному житті на прикладі проєктів громадського бюджету. Проєкти подаються протягом 45 днів до 24 травня включно. Проєкти подаються до відділу звернення громадян, які сьогодні розташовані у нас на другому поверсі. В будь-який робочий час ви можете подати проєкт. Хто ж може подати проєкт? Це автор, який мешканець, є мешканцем міста, і вік його від 14 років. До речі, місто Миколаїв – це одне з небагатьох міст, де вік такий досить такий молодий для авторів проєктів. В основному це 18 або 16 років подача проєктів. 2020 рік, окрім малих та великих проєктів, передбачені соціальні проєкти. На них виділять не менше 10% від громадського бюджету, сказала Тетяна Шуліченко. Один з реалізованих проєктів, який був профінансований з міського бюджету – пірс на березі Інгулу. Його автори – Євгенія Дулько та Євген Васюков. Про цей проєкт далі у матеріалі. Ідея цього проєкту виникла у 2017 році під час розробки майстер-плану парку Перемоги. Ми побачили, що є проблема з тим, що ця частина парку, південна частина парку, не користується великим попитом серед містян. І нам потрібно було якось її активізувати. І одним із варіантів було створення такого оглядового майданчика з видом на центр міста. Згодом, також у 2017 році, з'явилася можливість реалізувати цей проєкт через громадський бюджет. Вартість робіт – 199 тисяч гривень. Розпорядником грошей виступило управління екології департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Під час створення проєкту його автори радили із миколаївцями, які проводять вільний час в цьому місці. З нами зв'язалися рибалки, які полюбляють рибачити тут, на сусідніх містках. І вони нам порекомендували, що саме це місце буде більш оптимальним для реалізації цього проєкту. І вже восени 2018 року вони, підрядники, збудували цей пірс. Сам Євгеній Васюков рідко буває на об'єкті, але запевняє, миколаївцям ця локація до вподоби. Взагалі прийшла сьогодні вперше. Можу сказати, що тут, в принципі, дуже красиво. Вид відкривається абсолютно інший. Ми звикли дивитися по одному, а зараз все по-іншому. Можна сюди приходити, просто відпочити, подивитися на річку, подумати. Протягом 2018-2019 років за гроші міського бюджету в Миколаєві було реалізовано 29 проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Yeah.
До Всесвітнього дня книги та авторського права в літературному сквері висадили два саджанці – «Дерева іменні», присвячені миколаївському книговидавцю Валерію Карнауху та поетесі Катерині Голубковій. В зелених сумірках вади і в зибкам колебання світа ми проводили це літо, не чуя поступі біди. Я дуже хочу виконати цю місію, посадити дерево Катерині Голубковій, тому що ми разом з нею вже, не знаю, скільки років поряд йдемо. Річ у тому, що вона була головою літературного об'єднання «Стапель», найстаршого у нашому місті, Чорноморського суднобудівного заводу, а я була у неї заступником. Тобто ось ця дружба у нас триває дуже-дуже довго. І завжди любила, люблю і буду любити її поезію. Потримайте. А я буду тебе тримати. Кажуть, що вона розквітне. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!